На українському ринку праці ситуація поки не з оптимістичних. За дослідженням кадрового порталу у пошуках місця роботи кожен другий фахівець. І поки до стабілізації далеко, адже економіка в умовах війни шкутильгає. Проте, наскільки збідніли українці та чи є оптимістичні прогнози, поговоримо з Лесією Забуранною, народною депутаткою, членом парламентського комітету з питань бюджету. Отже, перейдемо до питання, збідніли чи все ж таки тримаємося. За даними Держстату України, реальний ВВП у другому кварталі 2022 року зменшився порівняно з аналогічним періодом минулого року на 37%. Тож, вже зараз у вересні, маючи ці цифри та орієнтуючись на них, можна стверджувати, що кожен українець збіднів більш ніж на третину. Як вважаєте? Доброго дня. Дійсно, ми спостерігаємо фактично рекордне, на жаль, в негативному сенсі падіння ВВП. І все це безумовно зумовлено тими витратами і тими видатками державного бюджету, які в першу чергу йдуть на війну, тобто на забезпечення сектору безпеки і оборони. В Україні зараз діє 590 постанова. Я хочу нагадати, що згідно неї в першу чергу задовольняються усі потреби армії. Але потрібно наголосити, що в другу чергу безпосередньо задовольняються усі захищені статті видатків, а це пенсії, соціальні виплати та заробітні та інші виплати для людей, такі як заробітні плати. Тому, власне кажучи, держава перед собою зараз ставить чітко два пріоритети: це оборона і це все ж таки підтримка соціальних стандартів життя людей. Так, дійсно, ми бачимо різке подорожчання, власне, курс валют у нас росте, ми бачимо інфляційні процеси, але, на жаль, ми повинні розуміти, що протягом цього року від місяця до місяця коливалось, але в середньому дефіцит державного бюджету становив від 5 до 7 мільярдів доларів щомісячно. І лише за рахунок грантових коштів, безповоротних фінансових допоміг, кредитів, ми змогли, покривати ті першочергові видатки, про які я сказала. І так само, я так розумію, у 2023-му так само за рахунок цих грантових грошей ми будемо перекривати дефіцит, розраховувати десь 3,5 мільярди, наскільки я пам'ятаю. Але от цей курс закладено в бюджеті 42 гривні. Так. Але говорять і про можливий варіант 50. Наскільки я розумію, підприємці, вони все ж таки закладають 50 і от в ціни всюди. За яких умов все ж таки оптимістичний прогноз, що це буде 42? Дивіться, власне кажучи, в першу чергу на це буде впливати, що буде відбуватися на фронті. Вчора безпосередньо міністр фінансів презентував проект державного бюджету у сесійній залі у Верховній Раді, і ми задавали йому це питання, і Міністерство фінансів абсолютно об'єктивно, щиро демонструвало, що є припущення щодо здорожчання курса до 50 гривень, але величезна кількість, скажімо так, всіх цих гіпотез базується на тому, як будуть іти воєнні дії. Якщо ви згадали про бізнес, ми говоримо про бізнес, то я хотіла б зауважити, що попри все, не дивлячись на те, що держава зіштовхується із рекордним дефіцитом державного бюджету, тому що, власне, доходи державного бюджету будуть в два рази менше, ніж видатки в наступному році. Такого ще не було, але ми живемо в нових реаліях, ми мусимо перемогти, і тому ми знову ж таки розраховуємо на міжнародних партнерів на співпрацю. Але щодо бізнесу, 16 мільярдів гривень закладено в бюджеті 2023 року на продовження програми, яка була ініційована президентом. Це пільгові кредити 5,7-9. І більше мільярду та 1,370 мільйонів – це надання різноманітних грантів для бізнесу. Безумовно, цього не є достатньо, але це однозначно політика держави в контексті, все ж таки, сприяння розвитку бізнесу. Якщо Бог дасть, і ми будемо продовжувати такі ж успішні військові дії, ми спостерігаємо останні тижні контрнаступ –
то я щиро вірю в нашу скорішу перемогу і, відповідно, абсолютно переконана. І ми також, як парламент, зустрічаємося з нашими іноземними колегами. Ми багато говоримо про подальшу відбудову, і я впевнена, що тоді Україна буде мати кошти для розвитку і для підтримки людей. Такі джерела наповнення держбюджету називалися як митниця традиційно, а ще приватизація. В Україні вже відбулися перші приватизаційні онлайн-аукціони. От як вважаєте якісного покупця і за адекватною ціною? Можна знайти, легко знайти? Чи не втрачаємо ми в ціні саме через те, що Україна у війні? Ну, звичайно, ризики інвестування в країну, коли вона знаходиться у війні, це стосується не лише України, а й будь-якої країни. Закони економіки свідчать про те, що ризики безумовно негативно впливають на довіру інвесторів, на рівень інвестування. Так, ми в певній мірі втрачаємо, але з другого боку ми шукаємо усі можливості щодо наповнення бюджету. Я ще раз нагадую, наголошую, що прогнозовані доходи державного бюджету в два рази менше, ніж заплановані видатки. І хочу наголосити, що видатки державного бюджету в першу чергу заплановані на забезпечення армії, забезпечення соціальних стандартів. Тому, безумовно, весь уряд, Міністерство фінансів, всі намагаються знайти якісь механізми важелі наповнення державного бюджету. А раніше, от я пам'ятаю, цей бюджетний процес, він був такий тривалий, емоційний, і до ночі засиджувалися. Нині журналістам у Верховній Раді складніше поспілкуватися з народними депутатами у кулуарах. Розкажіть, от які емоції, чи буде це, знову ж таки, затягуватися процес? Наскільки держбюджет може змінитися після того, як його прочитає Верховна Рада? Ну, ви знаєте, власне, відповідно до бюджетного процесу, бюджет вносяться правки, тобто пропозиції народних депутатів до першого читання. Це відповідно до 1 жовтня ми збираємо і акумулюємо усі пропозиції, які будуть надходити. Після цього відбувається перше читання. Ну, ми щиро розраховуємо, обговорили всередині нашої фракції «Слуга народу», ми розраховуємо на розуміння інших фракцій, що це бюджет країни, яка воює, і, відповідно, потрібно із розумінням до цього поставитися і, по великому рахунку, уникати, знаєте, так скажімо, політичних маніпуляцій і побажань, враховуючи те, що в першу чергу ми маємо забезпечити потреби армії, а відповідно до планових показників це більше трильйона гривень, трильйон і 100 мільярдів гривень, забезпечити покриття дефіциту пенсійного фонду, соціальних виплат. І тому я щиро вірю, що колеги з інших фракцій, з політичних сил не будуть затягувати прийняття бюджету, спамити великою кількістю правок, які неможливо виконати, враховуючи ті реальні фінансові показники, які є в наявності. Тому сподіваємось, що бюджет ми приймемо у жовтні. Пані Леся, а от один з шляхів – це джерела поповнення, інший шлях – це економія. І прем'єр-міністр говорив про те, що економити будемо також гроші на чиновниках, на скороченні, на цифровізації низки послуг. Це стосуватиметься усіх міністерств, усіх відомств чи тільки соціальної сфери? Ні, це стосується фактично усіх міністерств і відомств, крім силових структур. Фактично є міністерства і відомства, де, як ви згадали про цифровізацію, якщо я не помиляюся, то бюджет 2023 року у них буде майже на 67% менше бюджету 2022. Тобто абсолютно вірно, велике скорочення видатків на утримання державного апарату. Доволі суттєве. Але людям потрібна все ж таки підтримка. Вони ж не можуть лишитися на вулиці. Чи передбачені якісь теж програми, проекти і фінансування цих проєктів?
Так, передбачені безпосередньо у бюджеті 2023 року закладений фонд ліквідації наслідків збройної агресії, тобто відбудова зруйнованого житла більше 19 мільярдів, і резервний фонд, який також буде направлений на, скажімо, вирішення таких форс-мажорних обставин, більше 17 мільярдів. Плюс велика кількість міжнародних програм, в тому числі безповоротної фінансової допомоги, вона якраз спрямована безпосередньо на підтримку людей. Це різноманітні соціальні виплати, це питання відбудови житла, тому однозначно це є вагомою складовою бюджету наступного року. Пані Леся, якщо ви нас ще чуєте. Так. Я вам дякую за розмову. Вибачте, що не привіталася. Ви так якось природньо доєдналися до нас. Дякую, до нових, да. До нових зустрічей в ефірі. Да. Це була Леся. Все добре. Да. До побачення. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, член комітету з питань бюджету.